Всім привіт! Сьогодні зробимо блешні за допомогою бобіту і матриці з пластику. Заварюйте чайок і всім приємного перегляду. В нещодавньому відео ми зробили мастер-модель по Ансону блешні Україночка. Потім полокували. Замішуємо гіпс. Постукуванням виженем повітря з гіпсу. Погружаємо наш дерев'яний пуансон. Через півгодини достанемо. Ставимо на просушку на 1 годину в духовку при температурі 150 градусів. Розплавляємо бобіт B83. Посилання, де я його купував, залишу в описі. Виливаємо гіпсову форму. Бобіт B83 використовується в машинах великих потужностях, також при виробництві силових підшипників. Матеріал не крихкий. З нього у прошлому році ми робили блешні методом литя, які чудово себе показали по уловистості. Матрицю будемо робити із кришечок від пляшечок. Цей матеріал вважаю найкращий з доступніших. Так що ніколи не викидайте кришечки. На хазяйстві пригодяться. І так, розплавляємо феном кришки і поміщаємо в залізну ємкість. Наприклад, в консервну банку як варіант. Беремо латунь 1,5 мм. По шаблону розмічаємо. Відріжемо кутики. На наждачному папері 150 грит на великих обертах болгарки обробимо, охолоджуючи в воді. Заготовки порівнюємо з шаблоном. Зачистимо гостру кромку. Свердлимо отвори. Зінкуємо. Ставимо заготовку в матрицю, а зверху притиснемо пуансоном. Є два варіанти пресовки блешень. Перший – це в лищатах. І другий спосіб – мій улюблений – за допомогою резинового молотка. Матриця з такого пластику дуже міцна і прослужить довго. Торцевою фрезою на 6 зробив потай під оченята. З прозорого пластику зробимо трафарет для покраски. Розігріваємо феном і притискаємо тканиною. Блешню планую красити під окуня.
Один із топових кольорів на щуку. Тоненькою алмазною фрезою обробимо. Красимо автокрасками за допомогою аерографу. Москітну сітку ставимо поверх блесні і прижимаємо трафаретом. Виходить, немов імітація луски. Спинку красимо також в чорний. Підфарбуємо очки. Беремо москітну сітку з трохи товщою ниткою і фарбуємо також через неї. Фарби від Createx. Спочатку біла, потім синя. Оснастимо гачками гарної якості Origin, Японія. Беремо ніпільну резинку і одягаємо на жала гачка. Грунтуємо. Фарбую флуоресцентний червоний. І шар міцного лаку. Вага блешні 17 грам. Є невеличка щучка. Перша. Колір робочий. Нещодавно в відео дуже вдало був розловлений інший колір. Причому не тільки добрими щуками, а й клювали трохи більше, ніж сама блешня. Це свідчить, що гра приманки і колір прям ідеально спрацювали. На заводі подібні блешні штампуються за секунди. Мені в середньому на виготовлення однієї блешні треба 3 години. Без виробного штампа це непросто. Так що скоро будемо робити штамп. Як і обіцяв, розіграємо 3 приза в честь 100 тисяч підписчиків на каналі. Деталі про розіграш в описі. А по поводу продаж блешень є 2 новини. Одна добра, а друга не дуже. Детальніше в закріпленому коментарі до відео.
А якщо це відео сподобалось і було корисним, підтримайте лайком, підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!